20 днів відкритої війни, 20 днів стійкості, героїзму та боротьби. Українська армія зупинила агресора, залучила резервні частини та перейшла в контрнаступ на окремих напрямках. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний. Наше військо зазнає втрат, але вони в декілька разів менші, ніж у ворога. Залужний висловив співчуття родинам загиблих і пообіцяв помститися за кожного побратима і посестру, за мирних українців, за наших дітей.